20-метрова ялинка, площа у вогнях, зоряне небо із 20 тисяч ліхтарів над новорічним містечком. Всю цю красу створив колектив Південного комбінату, який традиційно піклується про святковий настрій для своїх працівників та усіх мешканців міста. Це прекрасне місце для проведення часу на канікулах, для всіх дітей нашого комбінату, для всіх жителей Інгулецького району і всього міста. Хочу поздравити всіх з наступаючим Новим Годом, з Рождеством Христовим, пожелати всім міра і добра. Музика, танці, ігри з казковими героями. Попри мороз, холодно нікому не було. Зігрівали теплі слова побажань до прийдешніх свят. Я з великою приємністю за дорученням міського голови Юрія Григоровича Вілкула вітаю вас з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим. І я бажаю, щоб ці бажання збувалися, щоб ви вчилися гарно і дбали про те, щоб розцвітало наше місто, наш район і наша держава. З наступаючим Новим роком вас! Тим часом малята вже випробовують атракціони ялинкового містечка, а дорослі насолоджуються спілкуванням. Натхненні та задоволені. Саме так можна сказати про всіх, хто сьогодні завітав на свято. У нас найкращий городок. Да, настроєння у нас просто замечательне. Ми дуже раді, що нам таке зробили. Настроєння супер, настроєння активно. Будемо участвувати во всіх утренниках, во всіх концертах. Ялка дуже велика, красива. Хороший городок, отличний. Дітям подобається, діти бігають. Мені дуже-дуже класно. Цього року Південний комбінат закупив більше 4 тисяч солодких подарунків до Нового року для дітей-співробітників. Не забули і про дітей з обмеженими можливостями, які мешкають на цьому житломасиві. Для них в цей день організували свято, вручили солодощі в Центрі дитячої творчості «Мрія». В доповнення – святковий концерт за участі творчих колективів району. Людмила Васюта, Борис Торохтій. Цей день.